вам отель без русських. Так, ми хочемо відпочивати разом з європейськими туристами. Так, угу. Щоб жодної російської морди там не було. Угу. Бо в мене на них алергія. Ага. А русскоговорящі туристи з України вас не смущають? Ні. Україна – це ж Європа. Ага. А море? Море – обов'язкове условие? Бажано, щоб було. Але, щоб там не купалися русські. Бо ми після них купатися не будемо. Мені набридло, що вони постійно мочаться у море. А європейські туристи, типу, цього не роблять? Одне діло після європейців купатися, а інше після русських. Так, ще ми хочемо їсти і пити по системі all-inclusive, а не по системі те, що русські не доїли. Хорошо. Значить, ми останавливаємося на темі «Отель без русських». Ще одна умова. Ми хочемо відпочивати 10 травня, а не відкачувати німців після вчорашнього. Угу. Ви розумієте, що вони зробили? Оце стукали в 3 часа ночі, щоб ми відкрили двері і обливали всіх в звони гасника. Розумієте? А зачем ви двері відкрили? Як не відкрити? Вони ж кричали «пожар, пожар». Хорошо. Отель без русських. Так. Ще одна умова. На них дискотеках не повинно бути жодної російськомовної пісні, тої дебільної. Типа «Крошка моя, я по тебе скучаю». Яка гидота. Таких курортів дуже мало осталось. Ну, у мене є одне вам предложення. Откройте, пожалуйста, вот этот журнал на странице 37. Есть одно местечко, где русских практически нет. Це що за фігня? Це ж Москва. Це ж їх столиця. Повірте мені, я недавно оттуда. Там русских очень мало. Поїздили, чи що? Переїхали на 38-му.